сьогодні знають, що на рівні у світовому масштабі зараз відзначають День людей з обмеженими можливостями. Наш заклад являється таким, де вихованці є люди з обмеженими можливостями. Але роблячи такий невеличкий аналіз, можемо сказати, що не настільки і обмежені можливості у наших вихованців. Не так давно, в суботу, наші вихованці були у Києві на благодійному ярмарку, який проводився на НСК Олімпійський. Один з наших вихованців, Олег, заспівав пісню перед такою широкою публікою. Ми всі розуміємо, що на НСК Олімпійський вміщає 100 тисяч глядачів. Тобто можливості не настільки у наших вихованців і обмежені. Більшої частини просто над ними треба працювати, розвивати. І всі люди мають одинакові можливості. Також на цьому ярмарку були представлені роботи нашого вихованця Віктора Деметера, які були, частина з яких було продано на благодійному аукціоні. Це також наш вихованець, який малює картини, ікони, які користуються попитом навіть за кордоном. Так як деякі роботи Віті продані у Будапешті, виручені кошти він як благодійну допомогу надав на будівництво нашої каплички. Тобто подумайте, людина з обмеженими можливостями малює, передає на аукціон свої роботи і не залишає ті кошти для себе, а дає на благодійні цілі, тобто на будівництво каплиці. Це ще раз підтверджує, що душа в наших хлопців добра. І це я не рахую це як свято, і не хочу казати якісь слова привітання, тому що так має бути постійно. Не має бути один день, ми відзначаємо день людей з обмеженими можливостями, а за 364 дні ми за них забуваємо. Хочу подякувати нашим працівникам, які важко їм приходиться з нашими хлопцями, тому що вони мають деякі відхилення, але ще раз підкреслюю, що працюючи, докладаючи зусилля, вони виглядають не гірше інших. Хочу подякувати, користуючись нагодою, другої школі міста Хуст, яка сьогодні, я був здивований, але не можна сказати здивований, шокований тим, що кожний учень школи, яких навіть сьогодні тут нема, тому що ми розуміємо, технічно нереально, прийшов з якимось пакуночком, подаруночком для наших вихованців. Я був присутній, як загружали, я сам приїхав у тому автобусі між тими пакунками. Дітям, які приїхали з концертом, не було місця, де сісти. Стоя їхали. Войтіхівна, вам велике дякую від наших вихованців, тому що не було б вас, не було б організатора. Як організатор, ви донесли то, які проблеми у нас у нашому будинку, і вас почули. Це не перший раз. Часті гості, на жаль, Хуська школа друга, більш частий гость, чим будь-який заклад Виноградова, яким можна прийти пішком. Вони організовують транспорт, і я ще раз наголошую, що кожний учень школи прийшов з пакуночком. Не тільки ті, які їхали. Настільки до людей доведено, що є у нашому суспільстві, є діти, є
люди, які мають обмежені можливості. Неважливо, що в тому пакеті. Зараз ми розуміємо, яка складна ситуація в Україні, але кожен прийшов і щось приніс в тому пакеті. Ще раз дуже велике спасибі вам, дирекції школи, всім учням, які будуть сьогодні виступати, велике спасибі від наших вихованців, від нашого колектива. Гарно дякуємо. Також дякую 8-й школі міста Виноградова, які готуються до виступу. Вони також прийшли нас привітати, вони також приймають участь, часті гості в нашому інтернаті. Є у Біблії такі слова: «Даючу, дані ускладеєт рука даючого». Або по-нашому: «Хто дає, тому повертається у 100 крат». Дай Бог вам всім здоров'я, Божого благополуччя, Божого благословіння, Матір Божа нехай вас охороняє. І з наступаючими гостями вітаю, з наступаючими Миколаєв новорічно різдвяними святами. Всіх ще раз здоров'я, Божого благословіння, будьте всі здорові. Ну і відповідно нашим вихованцям терпіння, здоров'я і все, що Бог дає, треба приймати. Нашим працівникам терпіння, здоров'я, мужності, сили. Всіх ще раз вітаю з сьогоднішнім днем. Щороку 3 грудня весь світ відзначає День захисту людей з особливими потребами. І сьогоднішня наша зустріч називається «Повірте в себе». Вітаємо вас, дорогі діти, молодь, гості і працівники цих будинків. Сьогодні звучатимуть слова вдячності людям, які зберегли найцінніше – милосердя, доброту і любов. Народна мудрість стверджує, що світ не без добрих людей. І дуже добре, коли люди з добрими серцями об'єднуються і разом, підтримуючи один одного мудрістю та любов'ю, долають усі перешкоди. Ми вдячні нашим друзям із міста Куст школи номер 2. Оплески для них. Друзі з міста Виноградова школи номер 8. Ми їм щиро дякуємо. Тож хай сьогодні наші привітання у серці ваші лишать добрий світ. Прийміть від нас найкращі побажання, здоров'я, щастя на багато літ. Дякуємо вам за те, що ви у нас є. Ще раз оплески всіх нашим. Я люблю тебя, зарежь мені когуття, когуття, когуття.
Вір'я на порозі всівся, котилася торба з горку, а в тій торбі раки. А то ж мене молодую пригорне до серця, а то ж мене молодую пригорне до серця. Yeah.
це перший раз. Ми завжди раді сюди приходити, тягнемося, маємо всі бажання спільне, і ми б хотіли подарувати свої гостинці, які ми приготували для діток. Дякуємо вам. Під батьківським ліжком геть пом'яти, в домі, де усе переплелось, я почав для себе відкривати, що я є частина ще чогось. Я частина. Я частина, я частина більшого за межі мого тіла. І волосся, шкіри та очей, більшого за речі зрозумілі, більшого за нас усіх речей, за нас усіх речей. Thank you.
Святом, котре ми влаштовуємо собі самі, кожен раз збираючись до вас, для нас у школі це перетворюється дійсно на свято. І якби ви знали, скільки бажаючих було тих дітей, котрі хотіли приїхати, але просто не вмістилися в автобус, тому що на цей раз ми зібрали дуже багато речей, і ми будемо раді, якщо вони вам згодяться. Я розумію, що не тільки в цей день треба би приїжджати, і ви знаєте, що ми при нагоді стараємося приїхати або передати вам щось.
Ми раді, що ви про нас пам'ятаєте, ви нас чекаєте, що ви радієте нашим зустрічам. Ми також у свою чергу чекаємо вас у гості, вітаємо вас із наступаючими святами. Всім викладачам і вихователям хочу подякувати за вашу нелегку роботу. Ми сьогодні заходили до хлопців у гості, як вони називаються, самостійники, як партія якась. Але ви молодці, я бачу, що дуже багато чого змінилося. Ми раді долучитися до будівництва вашої каплички. І я хочу передати Юрію Степановичу, ми на частину закупили гроші, які ми зібрали, ми закупили памперси, а 3900 гривень ми теж хочемо внести у вашу скарбничку для будівництва вашої святині, такої каплички місцевої вашої. Ще раз вітаю всіх із святом. Бажаю вам натхнення, успіхів. Хочу завірити і сказати перед усіма, що минулорічний ваш подарунок, вашу картину, ми обрамили, поставили в рамку у класі. І ми всі тішимося і радіємо. І я обов'язково скину фотографії, як воно виглядає на нашій стіні в класі. І ми раді, що нас підтримали. І сьогодні ви бачили, хто був Юрій Степанович, я рада, що він сам долучився до погрузки автобуса. Ви бачили, що ми затрималися дуже, тому що нас дуже багато часу зайняла погрузка. Ми їхали сюди, не знаю, де, на якому поверсі. Я думала взагалі, що ми будемо бігти ззаду автобуса. І хочу показати цю ялиночку, котру ми не могли її залишити, тому що її подарувала вам мама хлопчика, який так само має проблеми зі здоров'ям. І я їй вже відіслала фотографії, вона всім вам передала привіт. Трошки розчарована, що вона трошки схилилася. Але як помістилася, так ви її довезли. Ми ще дали запасну зірочку, якщо вона у вас дується. І хочемо, щоб цією ялинкою розпочалися ваші цьогорічний цикл свята Різдвяно-Новорічний. Ще раз всіх вас із нас із святом, тому що це стало, не знаю, святом. Разом із вами, я думаю, ви помітили і на сцені. У нас переважна більшість їде, хоча проситься дуже багато, і постійно ми беремо ще когось свіжого, нового. Але ви бачите, що тут є ті, хто з нами починав, тільки долучаються. В нас просто бажаючих не поміщається. Великий автобус в центрі Виноградова один раз брали, не могли розвернутися, повороту писатися. Так що ми беремо маленький автобус, щоб поміститися, але тоді не поміщаємося всі бажаючі. Гурту, будь ласка, вони на сцені. Це друга пісня в їхньому житті. Перша була «Мама, двері відчиня, проводжала до школи». А сьогодні вони представляють для вас пісеньку «Морозець». Я дякую, Ісусе, спасе мій.
за кров'ю пролитую, за дар любові ти. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі мої, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і дух святий, котрий у пору всякою живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Твоя душа для творчості відкрита. Ти попри все за інших, ні, не гірш. Картину гарну можеш ти створити, чи заспівати пісню, розказати вірш. Можливо, ти не все на світі можеш, та вір у своє серце переможеш. Ти особистість, хай це знають всі. Ти на землі живеш, тож ти людина, якій потрібні щирість і любов. Лива дитина, я ангел з одним крилом, Боже, творіння людина, що бореться в світі зі злом. В моєму серці багато вілі надії тепла, вілене думка, багато пране любов і душа. Молодець, знайти себе в цьому житті. Ми маємо вчитись радіти, обнятися маємо всі. Свиряк Павло. Не дивіться на мої влади, краще гляньте в душу мою. Та послухайте дзвін ручаї, я нічого від вас не втаю. Нас діде мали, дуже особлив. Не вважати, образати ніхто не має права. Молодець, Тиняк Іван. Я щиро всім бажаю стати гідними людьми, що ми всі діти дуже особливі, ми маємо всі право на цій землі і жити, і рости. Саме так закликають нас ці діти не звертати надмірну увагу на їх вади, а бути повноправними особистостями, адже вони теж є люди.
Оплески для них були дуже. Як усі, світ прийшли для життя, ми так само, всі послані Богом. Ми віримо в краще буття і шукаємо до щастя дорогу. Ми любов вам даруємо всім серцем, ми щасливі вже тим, що живем на землі. Ми такі, як усі, і так само ми віримо в краще життя. Хай зникнуть всі розмови і пересуди, до цих дітей добрішим стане світ. Образливо хай не звучить повсюди цей соціальний термін інвалід. Вони теж заслуговують поваги, бо ж діти Божі вони є. Нехай замість докорів і зневаги людьми себе відчують між людьми. Є люди, які щиро й віддано готові робити все для того, щоб діти з особливими потребами були щасливі. Люблю життя таким, як воно є, який його мені Всевишній дарував. Хоч іноді воно жорстоко б'є, йому я вдячний за святий цей дар. Люблю його і в щастя дні поможі, і в дні зневіри, суму і жалю. І навіть коли жити вже не можу, я щиро кожну мить його люблю. Один лиш раз живу я в цьому світі, люблю своє життя таким, як і є. Я вдячний Богу за всі дні прожиті, люблю життя, бо воно моє. Немає лиха, є лише сповин на білі воні, немов ривки в вічній цифроні. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно, звучала скрипка, звучала побожно і ніжно, звучала скрипка, звучала небесна сила. Замовкла сльоза, лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала побожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала небесна сила. Замовкла сльоза, лишилась, лишилась. Після скрипки я позолота, до вітрів любові найвища нота. Чи зроби така солодка, чого ж кохання таке коротке. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала побожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала небесна сила. Струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала побожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала небесна сила. Замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Нелегкою є дорога творчості, але віра в себе допомагає долати усі труднощі. Пізнаймо разом щастя життя, допоможімо дітям з особливими потребами повірити у себе. Повір у себе. Ці слова як гасло, їх кожен день у пам'яті читай. І щоб ніколи віра та не згасла, ти кожен день і час свій пам'ятай. Хай буде всім у добрий час дорога, як перший крок з молитвою надії. Благословення всім від долі і від Бога. І вірю в себе, я світло добрий мрій. Thank you.
будет сейчас. Горели одинокие звезды не для нас. Мы на рассвете мир потерялись, разрушив между нами мосты. И в этом только два виноватых, я и ты. По зеленому реку не войдешь, раненое сердце не зашьешь. Я давно не видел свет в твоих глазах. Отплывали наши корабли, были так издержаны и близки. Но теперь стоим на разных хотіли, бо знаєш всі, це 21 вік. Адже у нас є воля, сильна воля і бажання бути поряд з усіма. Та випала нам солодка доля, але вона нас вибрала сама. І навіть, якщо хтось не зрозуміє і в тяжку хвилину, я почую сміх і скажу люб'язно, я зумію, а особливим бути це не гріх. А зараз до вашої уваги танець із шляпами. Thank you.
А в залі я прошу мене підтримати. Всі разом! Сказати таку дуже немаловажну річ. Цю ялинку, яку ви бачите з шариків, для дитбудинку подарувала сім'я, де є дитина з особливими потребами, тобто з ДЦП. Вони купили шари, а дитина надувала і готувала цю ялинку. Я думаю, що наш короткий буде відеоролик. І я хочу подякувати сім'ї, які доклали чималих зусиль, тому що ми розуміємо, що таке дитина з ДЦП, скільки їм часу, зусиль вони затратили для того, щоб таку красиву ялиночку для нас своїми руками виготовити і подарувати. І ще раз дякую всім гостям, дякую нашим. Музичним керівникам і продюсерам. І також я сказав на початку, що наші вихованці приймали участь у Києві на НСК Олімпійській на благодійному ярмарку. Це заслуга в першу чергу освіторії. Це є така українська організація, яка допомагає розвивати дітей. Вони побачили наш ролик такий, як цей рік, побачили в інтернеті, в Фейсбукові, зацікавилися, приїхали дівчата сюди, подивилися, і вони зробили також великий вклад у те, щоб наші вихованці жили трошки краще, зробили нам, дали, не зробили, я трошки неправильно сказав, дали обладнання на швейний невеличкий гурток і дали, обладнали перукарську майстерню і організували цю поїздку, а також ще одна була поїздка, де наш швея і перука їздила в Київ на обмін досвідом. Тобто освіторія нам допомагає, я їм дуже вдячний. Ще раз всім, людей, яких я не перерахував, але які нам показують допомогу, всім дякую цей день. Всім ще раз здоров'я міцного. Ще раз наступаючими святами. Дорогі стало 4100, ну і 300 гривень ми дали Віті на фарбу, щоб він довершив свій шедевр, тайну вечерю. А ви бачили. Да, ми бачили, вони встигли нам похвалитися, так що ми вам бажаємо успіху і ваші таланти нас, ну... Учити оригінал. Ясно. Ну, як друга школа? Будемо далі дружити? Так. Ви в ответі за тих, кого приручили. Дякую. Дякуємо гарно. Там подарунки, я солодощі, друга школа привезла, а потім на тройку роздадуть у їдальні, щоб не ходили по групах, вони трошки дорога, їх обмежує в часі, тому що я з ними їхав, я бачив, як ми зазвичай їдемо. Як вони зазвичай їздять. Дякуємо, ще раз дякую всім. Ці гроші передаю Тетяна Юрівна на будівництво кафе. Слухай серце і не бійся помилитись, бо ні разу ще не схибло воно. Знову мрія дасть до
до себе притулитись. Подивись, сідає сонце за вікном. Знаєш, в чому твоя сила незбагненна? В день, коли твоє життя приносить біль, і коли від сліз тяжких буває темно, навіть в темряві ти чітко бачиш ціль. Не скорені духом, не скорені болем, не скорені більше нічим і ніколи. Слізу витирають і все починають спочатку. Не скорені духом, ми звикли чекати, вони народились, щоб перемагати, і все подолають, бо серце у них надзвичайне, і все подолають, бо серце у них надзвичайне.